Вітаю всіх, хто нас дивиться. Бідність працюючих – це тема сьогоднішнього нашого прямого ефіру. У нас в студії пан Володимир Росоловський, заступник директора Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Доброго вечора. Пан Андрій Присяжний, голова обласної ради профспілок. І пан Андрій Гірняк, кандидат психологічних наук, доцент кафедри психології та соціальної роботи Тернопільського національного економічного університету. Усіх вітаю. Отже, цьогоріч можна сказати, що Україна підбиває підсумки за виконанням роботи у подоланні бідності. Адже у 2000 році була прийнята декларація тисячоліття Організації Об'єднаних Націй, в якій були визначені 8 головних цілей розвитку тисячоліття. І для України ціллю розвитку номер 1 була записана якраз ціль подолання бідності. Її треба було виконати з 2001 по 2015 рік. Отож, тому сьогодні ми вибрали таку тему. Окрім цього, 7 жовтня у нас був Всесвітній день дій за гідну працю. Наскільки сьогодні ми можемо говорити, що ми долаємо бідність, чи подолали впродовж тих 15 років? Будь ласка, сам передаю слово профспілкам, адже вони найприскіпливіше стежать за цією ситуацією. Так, я собі дозволю розпочати нашу розмову. У нас, на жаль, боротьба з бідністю триває постійно, і ми ніяк не можемо її подолати. На жаль, вона сильніша від урядів, від суспільства, від громадськості. Хоча, в першу чергу, поняття бідності, воно залежить від розумного керівництва державою. Зрозуміло, що за цих 15 років бідності не подолали, вона коливається різні роки, має різне визначення, хоча і саме поняття бідності, воно має теж різну класифікацію. Може бути бідність, яку вимірюють статистичні дослідження, може бути визначення бідності, яку мають міжнародні організації. Ну, зокрема, для Європи бідною вважається та людина, яка витрачає щоденно на своє проживання менше 5 доларів. При теперішньому курсу долара 150 доларів у місяць, множимо на 22, маємо, що сьогодні заробітна плата, людина мала би бути 3300 гривень, тоді ця людина десь балансує на межі бідності. Ми ж в нашій області зараз маємо розмір середньомісячної заробітної плати 2963 гривні, тобто можемо говорити, що суцільно область перебуває за межею бідності. Хоча, окремо, до речі, хоча диференціація заробітні плати в цьому сенсі є. Зокрема, ви згадали про 7 жовтня, Всесвітній день дій за гідну працю. Це, наголошую, Всесвітній день, де профспілки усього світу проводять відповідні свої акції. Зокрема, цього року цей день проводився під гаслом «Ні жадібності корпорацій». Оскільки оця неприхована жадібність бізнесу, який хоче для себе все і відразу, який сьогодні недоплачує людям, який сьогодні обманює державу, мінімізуючи податки, це призводить до негативних наслідків. Учора профспілки проводили пікетування Кабінету міністрів України, Верховної Ради України, інших державних інституцій для того, щоб прикувати увагу можновладців до проблеми бідності. Ну, шкода, що за тими стінами, у тих вікнах сидять не бідні люди, і для них розуміння бідності якесь віртуальне або далеке. Хочу звернутися до глядачів. Ви можете теж брати участь у нашій розмові. Телефонуйте за номером, який у вас є на екранах. Це 25 25 97, і можете висловитися, чи почуваєтеся ви забезпеченими із тою заробітною платою, яку ви отримуєте. Отже, ви вже згадали заробітну плату. Я попрошу зараз режисерів дати нам таблицю заробітних плат по Україні. І ми трішки проаналізуємо, чи ми, власне, на якій позиції знаходимося і... Пане Ігор, чи, допоки, чи тратимо трішки більше, допоки, ніж 5 доларів? Допоки таблиця з'явиться на екрані, тут аксіома. Вже 15 років заробітна плата в Тернопільській області найнижча в Україні. В окремі місяці ми випереджали якусь там, чи то Волинську бувало область, чи то Чернівецьку область. А в цілому рівень заробітної плати в області складає 70-72% від загальноукраїнського показника. Окремі галузі наближаються до
середньоукраїнського, окремі відстають катастрофічно в два рази. От ми маємо вже на екранах таблицю. Якщо можна, заведіть ще її на плазму, для того, щоб ми бачили тут в студії добре цю таблицю. Ну, я вже буду казати, по Україні у нас середня заробітна плата, але за серпень, так? Так, за серпень. 4205 гривень, так? Бачимо, що ми вибрали кілька областей, і як би там не було, все одно Тернопільська область у нас знаходиться в кінці усіх областей за рівнем середнім заробітної плати за серпень. От, найвища вона тут в таблиці не відображена, як це не парадоксально, в Донецькій. Чомусь мені здається, що це парадоксально на сьогоднішній день. В Донецькій області вона становить 5073 гривні. Ну, я думаю, що в місті Києві вона ще вища, оскільки В Києві так, але в Київській області ні. От попрошу ще раз відобразити таблицю. В Київській області вона становить, шукаю, 4000, не можу знайти, так, 4209 гривень. Попрошу не забирати таблицю, хай вона буде. Тобто це 4209 по Київській області. От, ми маємо Одеську вища, Львівська теж вища, Вінницька, і в всіх західних областях теж вона поза 3 тисячі. Ну, тільки в Тернопільській, ну, єдина область, яка має заробітну плату менше 3 тисяч гривень. Ні, не єдина. Ще є Чернівецька, там 2971. Ну, на 10... Менше 10 гривень вище, ніж в Тернопільській. Отже, тобто загалом ми кардинально не вийшли за межі от тих 150 доларів, про які ви говорили. І маємо... Є об'єктивні і суб'єктивні причини, які пояснюють такий низький рівень заробітної плати. По-перше, в нас немає високооплачуваних видів промислового виробництва. Хімія, авіабудівництво, нафтопереробка, інші, які забезпечують високий рівень заробітної плати, вугільні шахти. У нас цього немає. На жаль, на превеликий жаль, в області більше 50% фонду оплати праці формується у бюджетних галузях. Освіта, культура, охорона здоров'я. Ну, зараз запитання до усіх і до глядачів, можливо, тих, хто захоче підключитися до нашої розмови. Пане Андрій, але це ж не означає, що всі жителі Тернопільської області повинні виїжджати там в Донецьку, Дніпропетровську і так далі. Тобто, або ми приречені на таку заробітну плату, або ми щось робимо з цим. Так? І до того ж, у нас програма називається «Що робити?». Колеги, хто є теж учасником нашої програми, долучайтеся до розмови. Ну, давайте висновки по рівню заробітних плат, пане Андрій. Ну, свої. Ми не враховуємо кількість заробітчан Тернопільської області, бо може бути статистика, батько ніде не працює, дитина навчається, мама в Італії заробляє 1000 євро на місяць, і середньосукупний дохід сім'ї, який не може ніде обліковуватися, так становить автоматично вище середнього, попри те, що тут безробітні в Україні. Це раз. По-друге, що бідність – це ще й суб'єктивне самосприйняття. Інколи людина може бути не бідною, але це її може не турбувати. Ну, якщо запитати, на перший погляд, риторичне запитання задати, чи хоче людина бути багатою? Хоче чи ні? Не хоче. Людина не хоче бути багатою, людина хоче бути багатшою за інших. Це дві різних різниці. Якщо дядько в селі заробляє 3000, а всі навколо нього одержують по 1500, в нього самооцінка нормальна, рівень домагань, психологічно все нормально. Якщо ж людина живе в багатому кварталі Києва і усі заробляють по 3000 доларів, а вона заробляє 1000 доларів, це автоматично б'є по самооцінці, рівні домагань і так далі. Тому оцей аспект, чи комфортно людям, також потрібно враховувати. І, власне, соціологія дає змогу виявити, це, скільки людей вважають себе бідними. Якщо взяти останнє дослідження за 2015 рік, проведений Центром соціальних моніторинг спільно з Інститутом економіки та прогнозування,
то багатими себе в Україні вважають лише 0,1%. Ну, я би сказав, що є дещо їх більше, дивлячись на рекламу, бікборди перед виборами. Так? І кожна політична партія, і представники, якщо сукупно взяти, це, напевно, трошки більше, як 0,1%. Вище середнього цього 2,2%. Дуже бідними 10,6%. Просто низький дохід 31,1%, середній рівень 22,7%, і третина опитаних вважає, що їхнє матеріальне становище дещо менше середнього. Тобто, як бачимо, що абсолютно більшість вважає себе дуже бідними і бідними. Знову ж таки, усі кажуть, що їм бракує коштів, але ніхто не каже, що їм бракує розуму. І якщо провести дослідження, що вам бракує, так? Тобто опиратись на ці, ну, скажімо, суб'єктивні і об'єктивні параметри, дуже важко, тому що з одного боку статистика не враховує кількість заробітчан і нелегальні доходи, а нелегальні доходи, ми знаємо, який в нас тіньовий сектор економіки, так? Він може і перевищувати офіційний. Відповідно, тоді інші показники. Ну і плюс суб'єктивне світосприйняття і як люди вважають себе, власне, чи бідними, чи середніми. Ну, попри те, якщо є такі соціальні напруження, то, як казав геніальний Франко, хіба ревуть воли, як ясла повні? Так? І бачимо, що дійсно населення невдоволене. Це один з індикаторів соціального напруження. Знову ж таки, бідність можна розглядати і за структурним критерієм. Коли сім'я витрачає 60% свого бюджету на харчі, це вже можна вважати, що ця сім'я належить до бідних. Ну, знову ж таки, треба шукати позитив, що в нас низький рівень, а сусідів в Росії також дуже стрімко падає і тенденція ще гірше. Мені сподобалась дуже хороша фраза, що холодильник перемагає телевізор у Росії. Я не можу погодитися з вами, тому що ми отримуємо інформацію міжнародних профспілкових організацій і серед країн співдружності, як ми їх колись називали, в Україні найнижчий рівень заробітної плати. Вищий в Молдавії, вищий в країнах середньої Азії. Тому, коли ви говорите про те, що визначається критерій бідності, коли ти живеш серед бідних, ти вважаєш, що я однаковий серед всіх, я до нічого не прагну, то виявляється так, в Україні 80% за межею бідності, тому нам до нічого не треба прагнути, бо ми всі приблизно в інших однакових умовах. А цю київську еліту відправити на острови Київська, вони собі живуть відокремлено, і вони теж будуть себе вважати рівними серед рівних. І буде рівність серед усіх. Ні, я констатую, що потрібно враховувати. Я поки що не даю оцінок. Ну, ви констатуєте з наукової точки зору психологічної, а людина сьогодні живе своїми буденними проблемами. Тобто вона повинна розуміти, що в неї достатньо грошей для того, щоб прогодувати себе, відправити дітей в школу, задовольнити свої інші первинні потреби. І коли грошей не вистачають на ці потреби, то зрозуміло, що в неї виникає запитання, чому так? Я згідний з тим, що сьогодні людина буде шукати винуватого в першу чергу не в своїй позиції, а буде шукати в тому, що хтось погано нею керує, хтось десь її обмежує, хоча вона буде і близькою до певної істини. А в цілому бідність – це ця категорія, яка не дає людині вільно розвиватися. Вона обмежує її свободу. Звичайно. І обмежує, і принижує її гідність. Тут я з вами погоджуюсь. Панове, тому я пропоную зараз надати ще слово пану Володимиру Росоловському, який представляє нас Департамент соціального захисту населення обласної державної адміністрації, щоб ми так збалансовано вибирали я час. Я хотів би звернути нашу увагу саме на індекси заробітної плати і споживчих цін. В порівнянні навіть до 2014 року, якщо в 2014 році індекс споживчих цін становив 112,7%, то в 2015 він вже становить 156,7%.
Відповідно, індекс номінальної заробітної плати в 2014-му був 105%, сьогодні 117,3%. І індекс реальної заробітної плати, якщо в 2014 році він становив 94, то сьогодні він становить 74,4%. Тобто заробітна, реальна заробітна плата в нас зменшилася майже на 16%, при тому, що індекс споживчих цін зріс на більше, як на 40%. Тобто зменшилася купівельна спроможність наша. Ми менше купуємо товари. Ціни зросли, зарплати впали. Це говорить про те, що реально наші громадяни, навіть при тому всьому, що, можливо, є якісь, як кажуть, необліковані доходи громадян, реально наша область збідніла. І це реальні факти, які сьогодні є на рівні області. Але водночас, так, щоб продовжити, так би мовити, надавати слово структурам державним, водночас десь є невеликий ріст заробітної плати, так, який зараз оголошений, і там перерахунок пенсії відбувається. Номінальний. Це номінальний ріст номінальний, заробітної плати. Так. І намагається держава врегулювати питання, щоб глядачі і всі жителі України, і наші глядачі могли оплатити комунальні послуги, це наданням субсидій. Для того, щоб так поінформувати, для інформації наших глядачів, я попрошу режисерів дати нам зараз відповідний матеріал про нарахування субсидій до ефіру. Ми послухаємо, глядачі послухають, ми продовжимо нашу тему. За останні роки виявилося, що програма житлових субсидій є найефективнішим механізмом для соціального захисту населення, в першу чергу тих сімей, які не в стані сплатити спожиті житлово-комунальні послуги. Діє ця програма ще з 95-го року, але сьогодні вона надзвичайно актуальна, оскільки з 1 квітня поточного року дуже сильно зросли розрівні ціни на природний газ, електроенергію, відповідно на інші житлово-комунальні послуги. Ситуація така, що наша країна на кінець-то має перейти все-таки на ринкову економіку і на ринкові ціни на газ. От в зв'язку з цим сталася така ситуація. Маю сказати, що готуючи таке підвищення цін на природній газ, уряд подбав і про населення держави. Бо того, що були внесені в постанову від 21 жовтня 95-го року, номер 848, яка затвердила положення про надання субсидії на житлово-комунальні послуги, скраплений газ населенню, були внесені суттєві зміни, які значно спростили порядок надання населенню житлових субсидій. Що мається на увазі? Значить, в першу чергу нівелюється таке поняття, як власність, відношення тих людей, які звертаються за субсидіями, до власності на житлове приміщення. На сьогоднішній день це вже значення принципового немає. Субсидія призначається лише на підставі подання двох документів – заяви і декларації, які, до речі, на сьогоднішній день мають дуже спрощений вигляд. В окремих випадках все-таки органи соціального захисту мають право, хочу наголосити на тому, мають право все-таки в громадян вимагати довідки про їхні доходи за певний період, мається на увазі або за календарний попередній рік, або за 3 місяці перед місяцем звернення за призначенням субсидії, якщо ці доходи неможливо отримати за запитами в Державної фіскальної служби. Субсидія на сьогоднішній день призначається на 12 місяців, а не як раніше, на опалювальний, неопалювальний період або 6 місяців. Скасовано вже та норма, яка не надавала права на отримання субсидії в зв'язку з тим, що сім'я здійснила покупку на вартістю понад 10 прожиткових мінімумів. Інших змін є на сьогоднішній день. Єдиною умовою, яка не дає право на отримання житлової субсидії на загальних підставах, це здійснення членами родини, які звертаються за призначенням житлових субсидій,
одноразової покупки, одноразово заплативши за неї 50 і більше тисяч гривень. Хоча і в цьому випадку субсидія може бути надана, але за рішенням комісій, які створені при місцевих державних адміністраціях і які надають право за таких умов органам соціального захисту призначати житлові субсидії. Хочу наголосити, що Департамент соціального захисту населення облдержадміністрації здійснює щоденний моніторинг разом з місцевими управліннями соціального захисту населення, моніторинг на предмет стану звернення і призначення житлових субсидій населення нашої області. І от на сьогоднішній день ми маємо таку цифру. На 8 жовтня з 1 травня, тобто за новим порядком, в цілому по області звернулося за призначенням житлових субсидій 81 643 сім'ї. Ну, відразу хочу сказати, що це дуже багато. От. Призначено субсидії 69, ну, понад 69 тисяч, майже 70 тисяч родинам. Значить, але в наші були ті сім'ї, які отримали субсидію в опалювальний сезон 2014-15 років, і яким ми зобов'язані були зробити призначення субсидій в автоматизованому режимі. Таких сімей було 29681, і от враховуючи ті сім'ї, яким призначено субсидії за новим порядком, то на сьогоднішній день субсидії отримує 99380 родин нашої області. Ну, традиційно найбільше звернень – це місто Тернопіль – 14180 сімей, Збаражський район – 7101 сім'я, Борщівський район – 5783 сім'ї, Гусятинський район – 5996 сімей. От. Для порівняння з минулим роком, станом на перше, якщо брати на 1 жовтня минулого року, то кількість субсидій отримало, то субсидії отримало 3868 сімей, а станом на 1 жовтня цього року 92342 сім'ї. Тобто, як бачимо, колосальне збільшення звернень за призначенням субсидій, і це кількість становить 23,9 разів. Хочу зауважити, що це все здійснюється без збільшення штатної чисельності працівників соціального захисту населення. І тому хочу, ну, можливо, попросити, щоб громадяни нашої області ставилися з розумінням, можливо, якісь виникають недоречності в процесі спілкування з нашими працівниками, от, то в зв'язку з тим, що така велика навантаженість, от, то можуть виникати і певні проблемні питання. Ну, але я думаю, що це все по ходу буде вирішуватися. От. Так само суттєво зросли і суми нарахувань, як я говорив, зросли з 1 квітня ціни і тарифи на природній газ, відповідно на решта житлово-комунальних послуг. І от, якщо станом на 1 вересня минулого року нарахувань було здійснено на 19,5 мільйонів гривень, то станом на 1 вересня поточного року здійснено нарахувань на 162,9 мільйонів гривень, що також що є більше на 143 мільйони, ну або 8,5 разів майже. Будь ласка, давайте відкоментуємо, власне, почути, ну, субсидії надаються, це вже добре, ми чули цифри, так? Зараз 99 тисяч, тобто в десятки разів збільшена кількість осіб, які будуть отримувати субсидії. Але про що це свідчить? Це свідчить про те, що держава опікується, власне, людьми і дозволяє їм звести кінці з кінцями, чи ну, почуватися забезпеченими? Ну, очевидно, що субсидії мають масовий характер. І з одного боку, дійсно, як вже казалось, це ознака бідності, тому що за цими критеріями тільки можуть одержувати субсидію бідні люди. Так? З іншого боку, це свідчить про забезпечення первинних потреб хоча б з боку держави. Так? І ми, як соціологи, бачимо повернення тенденції, коли знову бідним бути не соромно. Оця масовість субсидій, тому що був вже певний період, коли люди при зустрічі намагались уникати скаржитися на своє життя, це було вже дурний тон. І активно розповідали, що вони беруть субсидії. Так, так. І відповідно вже був такий період, коли ну, при зустрічі або хочуть похвалитися, або пожалітися, так? Або якісь
саме такі бізнес-питання. То, власне, ми вже скотились на цей етап, коли люди вже відверто жаліються один одному і бідним бути не соромно. Тобто це масове явище раз. Друге, соціологічне дослідження вказує за 15-й рік, що на запитання, чи хотіли б ви емігрувати з України, відповіли, найбільша кількість населення – це Захід. 23% хотіли б емігрувати з України. Це найвищий абсолютний показник по Україні – Захід України. З ДНР і ЛНР хотіли б емігрувати з України 17%. А з Західної України хотіли би емігрувати 23%. А яка причина цього? Ну, власне, одна з причин – бідність. Другий показник, що ми знаємо, що на Донбасі класично завжди заробітні плати були вищі. Це раз. Але другий основний показник, що за кількістю відвідин Євросоюзу наш регіон також один з домінуючих. Тобто з Заходу хоча б раз були в Євросоюзі 16,5%, а в ДНР, ЛНР майже 9%. Тобто люди, які вже побачили вищі стандарти життя, їм вже важче миритися з такою низькою планкою, яка, власне, дійсно порушує їхні конституційні права. Бо Конституція, наприклад, дає право на освіту, на охорону здоров'я. Але поганий стан здоров'я є наслідком бідності, наприклад. От туберкульоз – це суто соціальна проблема, яка пов'язана з рівнем харчування. Дорого лікується. Так? Ми продовжимо, дуже цікаво, продовжимо, але приймемо телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Доброго вечора. Добрий вечір. З Тернополя дзвоню. Ви будь так ласка. Гарно розсуждаєте ті всі біди. Ви ще знаєте, як зробити, як робити. А от ви тільки що говорили за субсидії, що стільки тернополян получають субсидії і так далі, що вам подібне. У мене в жінки пенсія з 1117, у мене 949. Подала жінка на субсидії у травні місяці, уже жовтень місяць, ні слуху, ні духу. Зверталася туди, то в відпустці, то не нараховували ще, не дивилися ще. Як це зрозуміти? Це раз. І другий раз. Одні політологи так розсуждаєте, холодильник в Росії, ви скажіть за наш холодильник, як і у нас холодильник може бути в людини. Це другий раз. І третій раз. А що ви вже за 24 роки самостійності України, тернополяни, керуючий апарат, зробили у місті Тернополі? Всі заводи як стали, так і стоять. Фабрики як стали, так і стоять. Що ви зробили? Де молодь може робити і заробляти копійку на прожиття? От дайте мені відповідь на такі питання. Дякую вам за дзвінок до нашої студії. Але я хочу і для вас, і для усіх сказати, що у нас гості студії не представники влади і політичних сил. Я представляв на початку, можу зараз ще раз вам представити, для того, щоб всі нагадати, хто є гостями нашої студії. Пан Андрій Присяжний, він голова обласної ради профспілок. Пан Андрій Гірняк, він кандидат психологічних наук, соціолог і доцент кафедри психології та соціальної роботи Тернопільського національного економічного університету. І від облдержадміністрації, але, звичайно, не керує областю, і заступник директора департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Якщо можете, бо я розумію, що це не зовсім ваша компетенція, от питання по субсидіях, і перед тим пан Воронка, який коментував питання по субсидіях, зазначав, що кількість в десятки разів субсидій, які будуть надаватися, зросли, відповідно, люди не мають можливості опрацювати. То може бути одна з причин. Але прокоментуйте, будь ласка, якщо можна. Дякую. Я гадаю, що ваше перше питання, давайте ми завтра вирішимо в телефонному режимі, наберіть телефон 52-27-52. І ще раз повторіть, будь ласка. 52-27-52. Ми з'ясуємо причину
ви скажете своє прізвище, ім'я по батькові, ми з'ясуємо причину, чому так довго не призначена вам субсидія, і надамо вам вичерпну відповідь. Будь ласка, пан Андрій. Саме добре, що Володимир Олексійович дав таку пропозицію, бо чітко могло би розібратися, коли знаєш конкретного адресата, яка проблема, і можна було би з'ясувати, чому така затримка, наскільки вона виправдана чи не виправдана. З точки зору, я би хотів зупинитися на третьому запитанні нашого додзвонювача з приводу руйнації промислового потенціалу Тернопільської області. Питання актуальне. Питання, звичайно, актуальне, але в даному випадку тут винуваті ми усі разом взяті. Я наведу реальний приклад для того, щоб було зрозуміло, що винні усі. Це флагман колишнього скляного виробництва України – Бережанський склозавод. Це було практично колективне підприємство, де було 1600 акціонерів, пайовиків. І коли появилися хлопці, які почали пропонувати людям по 240, потім по 200 гривень, потім по 180 за їхню частку в виробництві, люди почали цю частку продавати. За 180 гривень? За 100, навіть, дійшло до 180 гривень. Коли вони скупили 75% акцій, часток, вони стали повновладними господарями і свідомо довели підприємство до банкрутства. Якби люди не продали своїх часток, вони би далі, швидше всього, працювали. Для бережан втрата 1200 робочих місць, які були на склозаводі, це величезна втрата. Подібна картина була і на фарфоровому заводі, але були і державні рейдерства. Зокрема, таким чином, через методом корпоратизації, приватизовувався Тернопільський комбайновий завод через Міністерство промислової політики, куди зайшли знову чужинці з іншої області, для яких проблеми нашої території трудового колективу були нуль. Їм головне було набити свої кишені. І скільки люди протестували, і які були звернення, заяви, перекриття доріг, вдалося відвоювати тільки гуртожитки, соціальну сферу. А завод в цілому вже припинив свою діяльність. Там яскраві приклади, і справді відповідь на те, як все це відбувається. Будь ласка. Ну, я би ще хотів проілюструвати два полюси. Таке. Дивіться, є поняття «споживчий кошик». Так? Якщо взяти споживчий кошик, який був на 15-й рік, то в нього входить денний раціон. Наприклад, складається 173 грами хліба, склянка молока, пів яйця, дві маленькі картоплини або одна велика, 7 грам рису і близько 100 грам м'яса птиці. Якщо гардероб жінки, то один бюстгальтер на рік. Почнемо з нижньої білизни. Жінки, записуйте, що чоловіки мають вам купити. Спідниця одна на 5 років, не більше. Такий же термін служби одного плаття. Троє колготок на рік. Одне зимове пальто на 8 років. І одна пара зимових чобіт на 5-річку. Це з одного боку, що констатується, але з іншого боку ми бачимо, що мало вже таких сімей живуть за цими стандартами. Так? І якщо взяти інший полюс, Тернопільська область, але інший полюс, є такі показники, як будівництво, меблева промисловість, центри розваг. В Тернопільській області один час була вартість квартир така сама, як в Києві на периферії. Про що це свідчить? Що в людей були значні гроші і попит. Як розвивалося будівництво? Скільки в нас будівельних фірм? І так далі. Тобто попит був. Меблеві фабрики, нова і так далі. Та наш регіон один з найпотужніших меблева промисловість. Меблі поміняти також, вибачте, потрібно не одну тисячу гривень мати. І центри розваг. Якщо взяти весь Тернопіль, так, оці торгово-розважальні центри, ну, потрібно замовляти ресторан за кілька днів, бо молодь, сім'ї молоді і так далі, не вклинишся туди. Тобто, з одного боку, ми показуємо, що маємо Тернопіль нижче риски, ось вона, так, і 7 грам рису на день, так. А з іншого боку бачимо, яка нерухомість, кількість, вартість меблі і центри розваг. Тобто ми бачимо, що це хороше дослідження, давайте, бо це говорить про тіньовий давайте від гламуру
вигляді центрів розваг перейдемо до реальних обставин життя. Але це не винятково. Це теж це реальність. От, пан Олег дав обширну інформацію, і я хотів би йому дещо заперечити. Він сказав, що субсидії – це найефективніша форма соціального захисту населення. Найефективнішою формою захисту населення є не субсидія, а достатній життєвий рівень громадян. Оце є ефективна форма його соціального, захисту. Я розумію, одне, коли кожен споживач комунальних послуг, енергоносіїв розраховується конкретно, персонально за спожиті послуги. А простіше, коли бюджетні кошти просто будуть оптом перераховані тому, хто керує газовою трубою, і тому, хто сидить на електричних дротах. І саме в першу чергу відшкодування субсидій оцих коштів йдуть саме енергетикам, газовикам, енергетикам. А ви натякаєте на змову уряду? Ні, я не натякаю уряду, на змову. Можуть бути такі версії, але є ще житлово-експлуатаційні підприємства. Так оцим підприємствам, так званим ЖЕКам, де міг по-колишньому називати, їм субсидійні кошти не перераховуються вже по 3-4 місяці, а вони розраховують на ці гроші, тому що це вартість їхніх послуг. А там теж працюють люди, які хочуть отримувати вчасно заробітну плату. А коли є невчасне перерахування цих коштів, значить немає перерахування заробітної плати. З точки зору тіньової економіки, згідний. Давайте продовжимо про тіньову економіку. Маємо телефонний дзвінок, ми поважаємо наших глядачів і даємо можливість їм висловитися. Будь ласка. Анька, ходи сюди. Так, я слухаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір. То Микола, Чортівський район. Слухаємо. Скажіть мені, будь ласка, там один пан озвучив, що треба жінці купити один ліфчик. Це держава. Це держава пропонує, не він. Держава він озвучив, ви правильно сказали. Це споживчий кошик. Це ті, власне, речі і продукти харчування, які ви можете купити в рамках споживчого кошику, який прописаний в нас в Україні. Споживчий кошик визначає прожитковий мінімум. Але я перепрошую. Є таке питання одно. Що в нас на даний час колготи купити, дурні колготи, бо їх інакше не назвеш, вони дурні. Їх раз взув, та й шкарпетки. Взув і забув. І все. І тепер скажіть мені, будь ласка, було питання по м'ясокомбінату, чи по чим я прослухав. Бенжанському склозаводу. Але, візьміть Чортківський м'ясокомбінат, чому він стоїть в оренді, чому він це продає? Чи не мав в нас комусь купити той, чи купити, чи взяти його в реалізацію, щоб він пішов повним ходом? Так само, як горілчаний завод стоїть всьой. Хлібокомбінат, чому в нас підприємці можуть мати державні підприємства, які були державні? А тепер вони називаються ПЕТА. І лупасуть такі, які хочуть. Дякую вам за дзвінок. Ще раз ми говоримо про те, що реальний сектор економіки не розвивається. У нас колись Тернопільська область славилася сільським господарством і переробною промисловістю. На жаль, вона знищена практично повністю. Ми маємо 10 спиртових заводів, з яких працює зараз тільки 5. І то від випадку до випадку, немає постійної роботи. Виявляється, є такий концерн чи підприємство «Укрспирт», який керує цими заводами. Заводи навіть не мають статусу юридичних осіб. Знову закрадається думка, що ці підприємства призводяться до майже банкрутства для того, щоб потім їх за безцінь приватизувати. Бо сьогодні вже виношуються ідеї приватизації, чергової приватизації державних підприємств. Чому держава не може бути ефективним гравцем на економічному ринку? Ну, у нас зараз складається думка, що держава не може бути ефективним гравцем. Для того, щоб потім продовжувати приватизацію. Глядач правильно загострив увагу. Чому саме такий споживчий кошик? Вже держава є провокатором бідності в країні. Тому що вона закладає прожитковий мінімум на рівні далекому від неї ж розрахованого. Наведу реальний приклад. В липні місяці ще прожитковий мінімум складав як мінімальна заробітна плата для працездатної особи 1218 гривень. Тоді як за розрахунками Міністерства соціальної політики
прожитковий мінімум вже розраховувався 2750. В серпні місяці прожитковий мінімум вже розраховувався в розмірі 2897 гривень. Це офіційні розрахунки Міністерства соціальної політики. Натомість мінімальна заробітна плата і прожитковий мінімум зростає тільки на 160 гривень, 1378 гривень. Тобто держава вже провокує це. І оцей весь набір продуктів, товарів і послуг, він був затверджений ще в 2000 році. Уявіть собі, хто тоді був прем'єр-міністром? Анатолій Кирилович Кінах, якщо мені не зраджує пам'ять. Мінялися уряди, президенти. Жоден з них не дійшов до розуміння того, що це треба переглядати. І коли йдуть в опозицію, грають на соціальних почуттях електорату, кажуть, треба це зробити, треба відмінити. Згадайте пенсійну реформу. Як Арсеній Петрович чуть не домігся того, щоб пенсійна реформа була скасована в сесійній залі. Але тільки прийшли до влади і знову погіршення ситуації серед пенсіонерів. Це і конфіскація пенсій, це і підняття пенсійного віку для окремих категорій громадян. Тобто, ну, пане Юрію, дозвольте, ну, я гадаю, сьогодні саме в цій ситуації поле для діяльності профспілок є настільки обширне і настільки велике. Це для громадськості, бо профспілка – це не тільки один присяжний. Це болюче питання. Це ми всі разом взяті. Я думаю, що вони це обговорюють. Я хочу просто продовжити думку і сказати, що ми сьогодні говоримо про десь найнижчий рівень мінімальної заробітної плати, але ми навіть не зачепили такого питання, як заробітна плата інтелігенції. Якщо порівняти навіть по статистиці, в царській Росії в перших роках, як каже, 20-го століття інтелігенція заробляла в 4 рази більшу заробітну плату, як було на рівні промисловості. В 60-х роках радянська влада прирівняла до рівня промисловості і вже після 60-х років просилися, щоб було до рівня промисловості. Сьогодні ми говоримо просто про якісь чергові кроки підняття заробітної плати, але ми навіть не зачіпаємо ще тих питань, які є актуальними. Ми говоримо про те, що сьогодні Західної України найбільша частина осіб готова виїхати за кордон, тому що вони бачили той розвиток, який є в світі. В світі цінується розум, в світі цінується продуктивна робоча праця, цінується професійність. Сьогодні, на жаль, ну, ми бачимо, що ці кроки, які є в державі, так, це мінімальні кроки, але ці кроки навіть ще не направлені на те, щоб захистити свій розум, свою національну, як каже, ідентичність і дати розвиток для того, щоб в державі залишалася молодь, щоб держава розвивалася і щоб в державі держава ставала сильною, могутньою і розумово багатою. Якщо маєте статистику, щоб ми вже теж сказали про зростання заробітної плати, в відсотках, може, якийсь приклад цифри, якщо можна так. В якихось окремих галузях чи в цілому? Можна в цілому. Пан Володимир вже згадував, що в нас серпень до серпня попереднього року ріст заробітної плати 17%, а по Україні 24%. Розумієте? От ми ставили перед собою завдання, принаймні, щоб вибратися з останнього місця по заробітній платі, підносити її швидшими темпами, ніж в цілому по Україні. Вдавалося в окремі роки. У нас на 2% зарплата зростала швидше, більше, ніж в цілому по Україні. А в цьому році, ну, на жаль, отак складається ситуація. Пане Володимире, зараз... З точки зору підтримую пана Володимира щодо заробітної плати державних службовців. Вона не переглядалася з 2008 року. Закон про державну службу лежить. Ми зараз про це детальніше поговоримо, але послухаємо глядача. Будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Я вам розкажу маленький віршечок по поводу жіноцтва. Ой, настає тяжка я година, що нам готує наша я владина? Ще 5 років маємо робити, ще сукню і спідницю треба нам купити. Як дожити до 60, коли ходити не годна ти? Ноги не носять, руки не працюють, у роті пусто, як немовляти, ще треба одіочі купувати. Чи схоче капіталіст таких калік тримати? За все ми вдячні нашим депутатам. За ті комунальні, прожиткові, за все, що ви створили за 5 літ, низький вам жіночий привіт. Оце ви розказуєте нам про цей споживчий кошик. Я добре знаю той споживчий кошик для пенсіонера, як я пенсіонерка. 108 кілограм картоплі на рік, одна 16-каліброва картоплина на добу. 9 кілограм крупних макаронів, 4,5 кілограми сметани на рік.
9-7,5 кілограма сиру на рік і так далі. Зможе людина вижити? Так, це дають нам, це Кабмін бере дані, Держкомстат, Мінпраці, Мінекономіки. Скільки я звертаюсь до наших прем'єрів, президентів, а де Мінохорони здоров'я? Як людина може вижити на той геноцидний прожитковий? І ще одне. А де, скільки відкладено в тому прожитковому входить на лікування людини? Де сьогодні прем'єр Яценюк казав, а ви таке платите, а з чого платити? Хто не платить, то йде на цвинтар. На цвинтар йде, тому що нема за що вижити. Ліки які, ніхто не звертає на те увагу. Нам тарифи по газу дали європейські. Не ринкові, а злодійські, бандитські. Де український газ? Чому його така ціна? По 240 він рахується, як імпортний. Де я зверталась до нашого прем'єра, відповіді немає. Будь ласка, вирішуйте питання субсидії, це є місце корупції. Дякую вам. Ви в такому короткому своєму спічі висловили всі болі, і дякую вам за соціальний віршик. Ну, найбільше це б'є по незахищених верствах населення. Звісно, це пенсіонери. І, до речі, там не тільки ліки не передбачені, але й кава, чай, цукор, сіль зі спеціями в раціоні українця. Там придбання і оренда житла не передбачено. Ми сьогодні не маємо безкоштовне житла, пане Андрію. Але це так, з одного боку, це пенсіонери, чуємо так, що найбільше потерпають. І дійсно, тому що мінімальна пенсія також розраховується відносно мінімальної там зарплати, так, і прожитковий мінімум, і так далі. Але, ну, запитання, слухайте, мені 37 років, і запитання там, а що зробили ви? Мені в 1990 році було 12 років, коли розграбували фактично комбайновий ватру, всю промисловість, так? Що ви мені передали, може бути питання, так? Це коли робилося? Тобто, ясно, що тепер не можна промисловість раз і підняти такі гіганти. Можна було тоді зберегти частково, але ясно, що в людей була споживацька свідомість. Так? От на комбайновий німці завезли, я чому знаю, тому що батько все життя пропрацював звичайним зварювальником на комбайновому заводі. Привезли цілий цех нового устаткування на комбайновий завод, орендували площі в 90-ті роки. Поки вони поїхали за новим остаткуванням, це перше було розграбоване вщент. Коли вони приїхали, подивилися, сказали, тут не можна працювати, і вернулися. Тобто, ну, скажімо, те, що було втрачено в 90-ті, так одномоментно зараз промисловість, коли говоримо там про м'ясокомбінати, горілчану промисловість і так далі, зараз, звісно, що набагато важче відновити, що повністю зруйноване. І на це потрібен час, зрозуміло. Так. Але пан Володимир має продовжити, ми йому надавали слово, будь ласка. Ну, я ще хотів би звернути увагу не тільки на те, що ми сьогодні маємо найнижчу заробітну плату по Україні, але десь ми маємо і заборгованість по заробітній платі, і, зокрема, обласна тимчасова комісія з погашення заборгованості по боргах неодноразово розглядає ті питання, і наразі ми, ну, не бачимо підтримки на рівні держави, тому що основними боржниками в нас є державні підприємства, такі як санаторії, Збручек, державне підприємство «Промінь», такі підприємства, які… Підрозділи «Облавтодору», районні філії. Це все державні підприємства. Це все державні підприємства. І тут фінансування йде саме з державного бюджету. І люди сьогодні, навіть маючи заробітну плату зароблену, не можуть її отримати, тому що, ну, немає якоїсь такої підтримки, розуміння. І ми неодноразово звертаємося і до Кабінету міністрів, і за підписом голови обласної державної адміністрації, за підписом керівника департаменту. Але поки що ми не бачимо реальних кроків для того, щоб ці речі були зрушені. І це вже ж роками от Збручі, як каже, ми знаємо, що сьогодні вирішуємо питання, начебто є санаторій, ми би хотіли сьогодні десь в ньому проводити лікування осіб, які беруть участь в АТО,
які є постраждалими в даній ситуації, 200 ліжкомісць, а санаторій... Гусятинська вода, вона ж цілюща, там два санаторії, тільки розвивай цю зону, роби її рекреаційною, курортною, і отримуй гроші від того, що будуть приїжджати лікуватися люди. Два санаторії, обидва лежачі повністю. Один з них державний, бо належить державному управлінню справами. Зрозуміло, що листи листами. Ми, коли розв'язуємо якісь проблеми, чи намагаємося їх розв'язати, маємо декілька етапів спілкування із стороною, яка би могла це вирішити. Ну, для початку ми ведемо переговори, так? Порушуємо проблему, кажемо, проблема в тому-то випадку, в тому-то випадку. Очікуємо на якусь зворотню реакцію. Як правило, якщо воно стосується фінансових проблем, грошей немає. В другому етапі ми переходимо вже в юридичну площину. Ну от, зокрема, зараз ми перебуваємо в Федерації профспілок України в стадії колективного трудового спору з Кабінетом міністрів. Ми встановили 6 вимог. Назву головні з них – це підняття заробітної плати, це перегляд тарифів і цін на газ, електроенергію, це відміна здирницьких законів по, скажімо так, конфіскації, назву так, конфіскації пенсій працюючим пенсіонерам і тому подібне. Так? Ми переходимо в примірні процедури. Вони затягуються, вони нічого не вирішують. У нас залишається тільки третій етап. Це масовий вихід на вулиці. Бо інакшої мови наші партнери не розуміють. Коли їм пояснюєш, доводиш, не просто це наша забаганка. Сьогодні працююча людина нічого особливого і зайвого не хоче. Вона повинна відтворити свою робочу силу. А для того, щоб відтворити свою робочу силу, вона повинна отримати нормальний життєвий рівень, який залежить і від рівня заробітної плати, і залежить від рівня цін, від доступності тих цін. І ми доводили вже нашим урядовцям про те, що ціни спекулятивні на газ сьогодні, оскільки українського газу є 14 мільярдів кубометрів видобувається, і Укргазвидобування дає його в мережу за цінами 2014 року, зараз, мабуть, трохи вища ціна, 1300 гривень за 1000 метрів кубічних. Звідки взялося 7188? З яких розрахунків? Але вони кажуть, що в них є калькуляції, нате вам, НКРЕ розрахувало, саме так має бути. І кажуть, що це є європейський рівень, чи реальний рівень. Та не реальний, здирницький, це рівень цін. У мене є ще таке запитання. Багато людей працюють в державній сфері, і ми вже сказали, що є заборгованість по державних підприємствах. Чи було би логічно, коли ми говоримо сьогодні, що от ми говорили про те, що держава взяла на себе певні зобов'язання, є всеукраїнська програма подолання бідності і обласна програма є подолання бідності. Але як можна долати бідність в рамках держави і управляти подоланням цієї бідності, якщо в тих же державних підприємствах заробітні плати найнижчі? От у вашій структурі, наскільки мені відомо, вони найнижчі по в адміністрації, так? По всіх інших структурах. Тобто, ну, але загалом, державні адміністрації і так далі. Якщо там буде заробітна плата 1400 гривень, 1600, так? Тобто, поки, ну, як можна вимагати піднесення заробітної плати в приватника, так? Як я можу щось вказувати сусідові, коли я на своїх же підприємствах, якими я управляю, я не забезпечую відповідного рівня заробітних плат? От скажіть мені, поясніть мені і глядачам, і людям, які працюють в державі. Буду міркувати такими широкими економічними категоріями. Ну, сьогодні ж бюджетникам заробітна плата виплачується не зі станка, який друкує гроші. Повинні бути реальні надходження в державний бюджет. І вже з цього державного бюджету оплачуватися заробітна плата тих бюджетників. Якщо немає реального розвитку економіки, коли в нас є спад промислового виробництва, ВВП, тому й немає відповідних доходів до бюджету. На сьогодні сам міністр економіки стверджує, що 47% економіки держави знаходиться в тіні. Там знаходиться в тіні 200 мільярдів фонду оплати праці, які виплачуються в конвертах, як ми говоримо. От дивіться, ви з одного боку сказали так, але з другого боку зразу собі і заперечили. Тобто в нас в Україні є розвиток, не йдеться про те, що в нас все настільки погано, йдеться про те, що значна частина бізнесу в тіні. Та в нас чудовий потенціал державний. Тобто потенціал в нас є достатній. 24 роки грабують державу і ще є що красти. Уявляєте? Треба організувати роботу. Тобто не так вже й погано, що все, ну, все геть погано. Так, ми бачимо на вулиці, на яких машинах їздять, які підприємства працюють і так далі. Ми ж це знаємо. Тобто
Тільки треба організувати роботу. Відповідно, якщо це можна було б легалізувати, надходження до бюджету би були. І, відповідно, заробітна плата в бюджетній сфері могла би зрости. Чому так складно? Бо ми маємо дати відповідь на запитання, що робити. Час помаленько спливає. Що робити? Бо ми говоримо про бідність працюючих. І ми бачимо, що бідність працюючих залежить не тільки від того, як працює ринкова економіка в Україні, чи як працюють окремі підприємства. Але вона і залежить від організації роботи для того, щоб надати можливість підприємствам так працювати, аби вони легалізувалися. Дайте відповідь, це реально? От про спілки, які, можливо, ну, працюють поняття, в цьому напрямку. Є таке поняття «соціальна відповідальність бізнесу». Так? Є низка критеріїв цієї соціальної відповідальності бізнесу. До речі, хочу нагадати нам усім, що Україна по Конституції є соціальна держава. От слово «соціальний», як ви думаєте, що воно означає? Це походить від латинського слова «соціус», яке означає «товариський». Тобто «товариський». Ми повинні бути товариськими один до одного. І сьогодні відповідальний, соціально відповідальний бізнес – це той бізнес, який дотримується законодавства, який добросовісно сплачує податки, який виплачує заробітну плату і інші платежі, який оберігає життя і здоров'я своїх працівників, який займається підвищенням їхньої рівня кваліфікації, який бере участь у спонсорських і благодійних проєктах. Чи багато ми сьогодні можемо назвати на теренах області підприємств, які саме відповідають чи наближені до цих критеріїв? Мабуть, що небагато. Маємо ще один телефонний дзвінок, будь ласка. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Мене таке питання до вас. Будь ласка. Я жителька міста Чорткова. Знаєте таке місто? Так. Та Чортків на сьогодні активно дивиться. Так. В нас в Чорткові були виплачені чорнобильські виплати за Чорнобиль, знаєте? Були виплати, так. Ви входили в зону. Це рішення було. Так, Заліщики і Чортків. Коли буде виплата, розумієте, два роки вже нам не платять, то деякі люди більшість отримали. І по 45, і по 50 тисяч отримали. А ми от два роки вже чекаємо юстиції. Нам сказали, що буде виплата. А коли вона буде? Скажіть, будь ласка. Так, якщо хтось має інформацію, якщо ви маєте цю інформацію, то скажіть, будь ласка, щодо виплати. Пан Володимир. Ну, я зараз не беруся детально коментувати це питання. Гадаю, що тут треба чисто на законодавчому рівні розглянути питання, наскільки попередня інформація є, то з Чортківського і Заліщицького району ота Чорнобильська зона, статус її знятий, і, можливо, тут є якісь питання того, що саме тому ті виплати припинені. Ну, але можете назвати ще номер телефону, що для того, щоб потім ще людина могла... Будь ласка, 52-27-52. Потім ви можете зателефонувати і ще раз уточнити ці питання, чи щось буде змінено. Пане Андрію, ви ще говорили про от те, що, наприклад, хвороби свідчать про те, що, ну, наскільки як людина якісно харчується, то які вона кошти на це виділяє і так далі. Тобто це теж говорить про те, ну, наскільки нас бідність працюючих чи не бідність працюючих. Але в цілому, якщо брати на загальносвітовому рівні, люди мають зрозуміти, що ніколи не буде так, що на планеті Земля всім буде вистачати. В соціології є так звана теорія золотого мільярду, що за стандартами Західної Європи може жити тільки 1 мільярд населення за ресурсами планети Земля. А в нас зараз поза 7 мільярдів. Відповідно, має бути оптимальний перерозподіл. Тобто, якщо десь тракторами заривають сир, м'ясо просорочені на один день, то рівно ж стільки тонн не вистачає там в Африці питєвої води чи нам. І, відповідно, жодна з високорозвинутих країн, які входять в цей мільярд, вони не поступляться місцем. І, відповідно, Україна має активніше виборювати саме от це і геостратегічні позиції, бо якщо Україна входить в
число мало розвинутих, то і, звісно, стандарти нав'язуються. Ми бачимо, що зараз, на жаль, без Європи, без Сполучених Штатів, ми навіть собі безпеку не можемо забезпечити. То ясно, що вони нас не будуть тягнути в свій клуб багатих країн. Це ми маємо робити самостійно. Але, от, власне, люди мають бути налаштовані, що... В нас, наприклад, Західний регіон ще найбільше церков є. Так? Ну, цей період, от аскеза і культура самообмеження в нас досить невисока, попри те, що, скажімо, найбільша вища духовність. З іншого боку, якщо ми демонструємо, що в нас найбільш депресивний регіон, то що ж ми їм нав'язуємо свої цінності, розумієте? Тобто, покажемо, що в нас краще, тоді будемо вчити Схід і Південь, як жити, а не бідний буде вчити більш багатшого, як вчити. І як жити? Нарікати найбільше. Гаразд, я усім дякую за участь в програмі. На жаль, час дуже швидко збіг. Дякую усім, хто нас дивився і телефонував. До зустрічі.